23-й міжнародний гуцульський фестиваль, 16-й фестиваль ярмарок «Гуцульська бринза». Цьогоріч урочистості відбувалися 2 дні і традиційно проходили в амфітеатрі «Буркут». Кожного року у квітні вівчарі виходять високо в гори на полонини для випасу худоби, де залишаються аж до вересня. Там відразу і доглядають за тваринами, доять молоко і виготовляють сири, бринзю та ворду. Повернення з полонини відзначається весело і масштабно. Щороку в Рахові на фестивалі «Гуцульська бриндзя» можна долучитись до святкувань з цього приводу. Дуже багато людей приїхали з усіх куточків світу, з усіх куточків України. Цей фестиваль є традиційний, цей фестиваль підкреслює гуцульську культуру. На цей фестиваль їдуть подивитися, а нам, рахівчанам, дуже приємно, що до нас їдуть. Традиційно відкривала фестиваль хода святкової колони від центру міста до амфітеатру, де кожен населений пункт Гуцульщини продемонстрував свої музичні здібності, народний одяг та обрядові аксесуари. Познайомитися з традиціями вівчарів-полонинників, їх побутом та культурою, ремеслом і кухнею мали змогу всі відвідувачі фестивалю, яких було чимало. Гості були присутні як з цілого Закарпаття, так і з інших областей України. Бринза тує, як усе добре. Вівці файно пасли ціле літо, давали молоко, а вівчарі робили бринзу. Тут можеш прийти і з'їсти файної бринзи, випити вина або наливки, бажано з яфінівку, які тужишся сюди прийшли. Бо ні, що тут пити просто паленьку якусь. Я тут перший раз. Вражень поки що накопичуються, чекаю вражень. Попробувала трошки там, ну і так ще голодна. Думаю, зараз наїмся і розкажу вже більше про свої враження. Бринзу я попробувала, а вурду я не знала, це я по перший раз. То я на перший раз то дуже задоволена, смачно. Найбільшою популярністю користувались гастрономічні цікавинки. Десятки видів овечого сиру і не менше різноманіття смаколиків. З них все це можна було скуштувати на фесті. Традиційні гуцульські страви, за словами рахівських господинь, прості в приготуванні, але дуже поживні, а головне – смачні. Дивіться, є така баба-перекладуванка. Тут іде, якби, у нас кажуть, кулеша. Це з кукурудзяної муки така каша. Вона перекладена слоями із домашнім маслом і бринзою, шарами. Це є ще в нас жупеня. Це якби з бобу таке пюре. Бобове пюре ніби, жупеня. Комерда банус. Тут воно вариться на сметані. Самі сильні сметана. Сметана закипає, і тільки тоді, як вона прокипить, тоді додається кукурудзяна мука. Ну тут треба там оперативно ті хвилини зустріти, щоб сметана пустила масло. І всі ефекти в тому є, що масло, бачите, воно з боках зверху. Розважали присутніх народні колективи та зірки української естради. Василь Мельникович, народна артистка України Лілія Сандулеса, народний артист Степан Гіга та багато інших. Хай пісні звучать, хай гуляють всі, щастя і любов. Спеціально запрошеними були гості зі столиці гурт «Буйко», які своїми транскарпатськими, як вони самі називають свій стиль, піснями запалювали публіку на фестивалі. А фінальнім незабутнім акордом дійства став феєрверк. Вже традиційний фестиваль «Гуцульська бринза» в Рахові проводиться за сприяння народного депутата України Василя Петьовки. Подібні фестивалі мають на меті популяризацію традицій та звичаїв гуцулів-українців, єдиного субетносу, що проживає на території України, а також привернення уваги до фольклору, образотворчого та ужиткового мистецтва гуцулів.